Востаннє дорогу у мікрорайоні Пронятин ремонтували кілька років тому. Тоді замінили 800 метрів покриття, стверджує мешканка Пронятина Марія Сеник. Там пилюка така, що неможливо глутаємо. Якщо їдемо ранком, то замість снідання цю пилюку глутаємо. Ями, відкриваються маршрутки, тому що неможливо стримати. Люди вилітають з тих маршруток. Звичайно, що люди реагують і скаржаться, адже вимог до нашого мікрорайону є міські. Ми платимо ті самі податки, ми платимо ту саму оренду, ми платимо за документи так, як місто. 1 200 000 гривень витратили у попередньому і цьому роках на капітальний та поточний ремонт доріг у мікрорайонах Кутківці та Пронятин, запевняє міський голова Тернополя. Повністю відремонтувати усі вулиці неможливо, адже на це потрібні сотні тисяч гривень. Розпочати ремонт вулиць та облаштування благоустрою у мікрорайоні Пронятин планують вже у липні, каже Сергій Надал. Крім цього, в цьому році заплановано ще провести робіт по встановленню дитячих майданчиків на 30 тисяч гривень. Капітальний ремонт покрівель – 80 тисяч гривень. Ведуться вже роботи по вулиці Проектній, по нарізанню водопровідної канави і вирівнюванню профілю вулиці Мирної. Проведено ямковий ремонт вулиці Мирної відходами від холодного фрезерування і цілий ряд інших робіт. Тим часом, каже Марія Сеник, якщо протягом місяця ремонт доріг у Пронятині не почнуть, мешканці мікрорайону переходитимуть до дій. Люди погрожують перекриттям залізниці та автошляхів Тернополя.